останнє зрушені вітром, заставлені фігурами статично величними. І тремтіє таке відчуття, що саме зараз їх розкрутить і вирве з цих проклятих звичних дахів, що воронячи пір'я прикрашені моховими хворобами до верхівок вкриті антенами, пірсовані дротами, вишиті аварійними драбинами і хатками пташинами, що тримають балкони своїм глиняним тілом і соломою голками в'їдаються в шкіру, покладену цеглу людьми, що хворіли потребою забудови і бажанням неба, людьми, що хворіли потребою забудови і бажанням неба, людьми, що хворіли потребою забудови і бажанням неба. Їм так недостатньо, що як тільки сонце зайде їм грудьми на землю, і найбажаним щастям була їм та робота, і цілі села зникали за стінами вежі, що возводили найманці зі східних земель, лікарі з пацієнтами і погорінці з пожежниками. Їм вже просто хотілося трошечки вітра, бо вежа здіймалась настільки високо, що вітрина заходила за її стіни, і дощі оминали ті покинуті землі. Вітрина заходила за її стіни, і дощі оминали ті покинуті землі, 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 ті покинуті. Золотисті промені, що потрапляли у віконце, назавжди опинились в цегляній клітці. І люди, покалічені, знеможені і білі, підіймалися сходами безкінечними. А діставшись даху, обернулись на флюгери величними провідниками до безкінечності.